Інтелектуальний богатир. Нормальний хлоп був на районі. Найспортивніший телеведучий. Заслушалась вас. Перше ведуна ти. Найсильніша людина планети. Очі рада вас видіти. Сергій Конюшок. Відверто про перемоги, пріоритети та спорт в Україні. Чи слабкий я? Давайте говорити відкровенно. Да. Іду на ти вже у п'ятницю о 19:45. Ексклюзивно тільки на ТВ5.